Всім привіт, друзі. Раді вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні буде, безумовно, одна з таких. Нашим гостем стане один з найбільш таких уже давно працюючих, я би сказав, українських політтехнологів, плюс який він ще дуже такий вправний в соцмережах, тому що це один з, напевно, найпопулярніших українських, я от не знаю, як воно гірше звучить. На російському це звучить ЛОМ, лідер общественного мнення, українською це звучить ЛСД. Враховуючи, що нас досі можуть засудити за те, що жінка торгує власним оголеним тілом в інтернеті, то я не знаю, чи варто називати хороших знайомих словом ЛСД. Ну, напевно, по-іншому не назвеш, тому що лідер суспільної думки. І все це про Олексія Голубуцького. Добрий день, пане Олексію. Добрий день. Зараз велика частина слухачів таке відомий. Чого ж я його не знаю? Перший раз чую. Олексію, ні, зараз вони такі всі відкривають свої сторінки, думають, боже, як я хочу, щоб він прокоментував саме оцей свій допис в Тіктоці чи в Фейсбуці. Не знецінюйте себе, пане Олексію, бо інакше вас вкусить ваша красива собака, я не скажу, які. Бо ж мають бути якісь секрети особисті. Ладно, жартую. Якщо серйозно, то є кілька моментів, про які, звичайно, хотілося б твою думку почути і твої оцінки. Напевно, розпочнемо все-таки з цих зливів величезних, тому що кожен день ця сага продовжується, кожен день в американській пресі виходить продовження цього двіжу. Я так розумію, нинішнє покоління New York Times, яке сиділо і тихенько, так сказати, як би це сказати, насолоджувалося на діяння своїх попередників 70-х років, які публікували секретне досьє по В'єтнаму. Ну, ти ж пам'ятаєш, це, власне, New York Times і було, до речі, в тому числі. І тепер вони думають, ну, клас, тепер чим ми гірші. Ну, і тим більше, як виявляється, скоріш за все, судячи з інше американське видання Washington Post, підтвердило, чесно скажу, мою здогадку про те, що, скоріш за все, це просто все міг організувати якийсь конкретно взятий дурачок чи ще хтось, який злив. Ну, судячи з усього, так воно і було. Тим не менше, незрозуміло, що там правда, що там неправда і так далі. Коротше, що відбувається, як тобі здається, твої оцінки і головне, знову ж таки, напевно, питання, яке треба розуміти, відповідь на яке треба і розуміти всім глядачам, слухачам, і особливо цікаво твої поради почути. Як до цього ставитись? Нам вірити цим? Не вірити? Як просіювати цю інформацію? Бо, ну, ми не знаємо, але, знову ж таки, інформації йде вал, дуже різної. Є хороша, є погана. Як в цьому всьому орієнтуватися? Прошу, тобі слово. Ну, ти знаєш, я не прихильник конспірологічних версій, і якщо є безліч версій, то я завжди вибираю найпростішу. Найпростіша версія – це, на жаль, це не спеціальна, геніальна спецоперація американських, українських, британських спецслужб для того, щоб ввести в оману Росію, Путіна і таким чином, так би мовити, підготувати ґрунт для неочікуваного контрнаступу. На жаль, версія про те, що це просто злив хтось в мережу, да, з самої системи, вона, мені здається, найбільш доречною, найбільш зрозумілою. Бо це найпростіше. Давай не забувати, крім, до речі, я згадав все ж таки не New York Times, а Washington Post про В'єтнам, що це не вперше відбувається. Сталін знав про Манхеттенський проєкт і взагалі про те, що як робиться ця атомна бомба і взагалі деталі. І це дуже сильно прискорило створення радянської атомної зброї. Теж від, так би мовити, внутрішньо це зробили прихильники комуністичної ідеї серед науковців американських. Так? Це подружжя, я вже забув, здається, Розенберги. Так? Розенберги, це було безліч разів. І Оландж, і Сноумберг, і ще хтось був. Це відбувалось багато разів. Ну, взагалі, це притаманно демократичній системі, більш-менш вільній, де над людини не висить цей, якщо там згадувати Суворова, його книжку «Лідокол», да, як там зі зрадниками вчиняли, так? Чи, здається, спалювали їх печі вживу, зрадників ГРУ. Звичайно, коли вони розуміють, що їх буде очікувати в найгіршому випадку справедливий суд, ну, довічне дадуть, там, чи дадуть 20 років, але це не спалення живцем, це зовсім... І тому, звичайно, це буде виникати, тут нічого не зробиш. Тому, знову ж таки, я, на жаль, вимушений констатувати, що це, скоріш за всього, правда.
І ми ще багато чого можемо знати, неприємного і приємного, можливо. Як відносити до того, що злили? Ну, по-перше, треба розуміти, що все ж таки хочеться вірити, що це не вся інформація, яка знаходилась в Пентагоні щодо України і щодо взагалі війни. Ну, нас більше, найбільше це цікавить, так? А не ситуація з Тайванем чи з іншими країнами. Чи кого прослухує ЦРУ, і кого не прослуховує і так далі. Тому, ну, треба робити висновки, звичайно. Треба робити висновки, зрозуміло, як це буде використовувати, як використовує Росія. Я впевнений, що наш генеральний штаб і зробив з цього висновки, ну, так само, як і Пентагон, і інші служби спеціальні, так, і вони вносять корективи в свої плани. Почалась, ми бачимо, вже така антихвиля з приводу того, що контрнаступ переноситься, потім заява голови ЦРУ щодо того, що, в принципі, Сполучені Штати не, ну, скажімо так, тримають Україну в цьому вільному такому, вільному режимі, тобто коли потрібно буде, тоді треба починати, так? Бо ми пам'ятаємо, так, як це все останні десь місяць 4-3 постійно. Ось контрнаступ, квітень, кінець квітня, початку травня, середина травня. Тепер це буде, мабуть, сюрпризом не тільки для росіян, я сподіваюся, можливо, і для багатьох в Україні і в Америці. Дуже на це сподіваюся. Тут просто от важливий момент, який полягає. От з приводу довіри, недовіри. Тобто я абсолютно погоджуюсь, не те, що я погоджуюсь, вже Washington Post, по суті, вже стверджує, що вони навіть знайшли, по суті, ту людину, яка, скоріш за все, була тим, хто злив всю цю історію. Тут цікаво інше. Питання в тому, що він то злив, понятно, але злив як? На геймерський форум і так далі. Знову ж таки, ми ж не знаємо насправді, хто саме яку версію документів зливає, наприклад, журналістам. Я от звернув твою увагу, що якщо ти побачиш, то, наприклад, уже кілька урядів, в тому числі Південної Кореї, Британії, да, навіть України, товариш Резніков про це вже заявив, про те, що, ну, там от ті документи, які публікуються, це, скажімо так, суміш правди і неправди. Знову ж таки, навіть американці про це самі говорять. Звичайно, можна сказати, що це намагання зберегти, що називається, хорошу міну при поганій грі і зробити вигляд, що, типу, не все так погано. Але з іншого боку, ну, от де гарантія, що, грубо кажучи, в тих документах, які зараз отримує той же New York Times, який ти зараз публікує, не попрацювали, наприклад, російські спецслужби, які туди не зашили певні речі, які... Вони, вроді як, це ж все правда там, да. Тільки от якісь моментики такі, оп, і вони насправді мають там посіяти якусь недовіру, стати там, не знаю, джерелом якихось великих протиріч у стосунках, наприклад, американців зі своїми союзниками і з нами, і так далі. І от тут виникає питання, то як же все одно тоді, бо мені здається, що дуже багато хто просто, ну, сприймає це за істину в останній інстанції. Я би це не порівнював, до речі, до останнього все-таки ні з Сноуденом, ні з Асанжем, тому що там дійсно було зрозуміло, особливо зі Сноуденом, там очевидно, це люди були співробітниками американських там спецслужб і так далі. І вони напряму самі це робили. А от що стосується цього випадку, я не знаю, чи є сенс довіряти тому, що там є, чи я не правий. Тобто, це, розумієш, я щодо недовіри і довіри, ну, перш не треба такого масиву, можливо, робити. По-друге, ну, якось за останній час російські спецслужби, ну, якось не показували себе з сильної сторони, так? Тобто, якщо ти це, ну, таку версію викладаєш, то, ну, це найвищий рівень тоді, так? Це треба знайти таку людину всередині, змусити її. Ну, це ж, розумієш, якщо там змінені дані, так? То це значить, був посередник, бо, ну, він не напряму виклав на ці форуми, так? Це значить, це пройшло якусь обробку. Так. Через спецслужби Росії. Ну, тобто це суперспецоперація тоді, так? Так само, як і зворотня сторона, да, що американські спецслужби, от, ну, типу, щоб виглядало дуже природньо, через, ну, людину спеціально, да, от, скидували вже трохи змінено, чи сильно змінено, чи там, ну, невідомо як змінено, да, інформацію, щоб це виглядало як повторення історії з, ну, з усіма іншими попередніми викидами такої інформації.
Ну, хочеться вірити в другу версію, в принципі. Я про неї казав, да, що дуже хочеться це вірити. Але, в демократичному світі, щоб спецслужби, при тому, ми пам'ятаємо, що всі ці історії і про В'єтнам, і про Сноудена, і про багато речей, які проходили в історії Америки за останні там років 70-80, вони все одно їх не можна було зберегти всі кінці в воду, все одно все вилазило, так? Тобто в демократичній країні з незалежними засобами масової інформації повірити в таку супергеніальну спецоперацію, коли пулітцерівський лауреат відверто звинувачує своє керівництво, своє держави в тому, що вони підірвали цей північний потік, да, і робить це знову ж таки на ті ж самі пресі. Ну, повірити, що от настільки от вони залежать, і настільки можна було б цю спецоперацію провести в Америці, мені важко в це віриться. Просто от важко в це віриться. Я дуже хочу, щоб це було, але мені дуже важко це віриться. І так само не віриться і в російську, так би мовити. Як вони використовують це інша справа. Чи це були якісь чернетки, чи це були якісь... давай так, щоб... Зношки, я не люблю конспірологію. Всі версії можливі, абсолютно. Тобто може бути будь-яка версія. Все одно ми це зрозуміємо тільки, коли почнуться якісь дії реальні, так, що стосується України. Той же самий контрнаступ, що він взагалі буде там найближчим часом. Тоді ми зможемо зрозуміти, чи була якась основа, тобто перевірити на факти. Поки що це все, ніхто не буде... Я пам'ятаю історію про підслуховування цієї Ангели Меркель, про інші історії. Да, вони, це історії, які, так би мовити, серед партнерів, серед союзників, все ж таки вони через деякий час просто зникають. Всі все чудово розуміють, всі все пам'ятають, але не бачать потреби в тому, щоб постійно про це говорити. Це робота спецслужб. Це робота спецслужб робити такі речі. Так, всі чудово розуміють, що американці, як володарі найбільшої, найбагатшої спецслужби світу, вони всіх слухають і намагаються моніторити діяльність і союзників, ворогів і так далі. Тим більше ми розуміємо, що союзників набагато простіше слухати, бо союзники не живуть в бункерах, вони не оточені там величезною охороною, вони не користуються інтернетом, телефоном, все те, чого нема там щодо, наприклад, Путіна. Угу. І їм потрібно виправдовувати свою діяльність, бо в них величезні бюджети, і дуже часто буває така історія, коли і це не тільки особливість радянської спецслужби, чи російської спецслужби, чи будь-якої іншої спецслужби, там не демократичних країн. Це спецслужби, це розвідка, це система в системі, вона закрита. Навіть в демократичній країні вона все ж таки закрита. А там, де є закритість, там, де нема прозорості, там багато і зловживань, і створення собі задач, на які вони вкладаються, починають вирішувати, і, звичайно, це збереження кадрів, збереження бюджетів, збереження... про це знято в Голлівуді безліч фільмів, написано безліч книжок, і в принципі, повірити в те, що американські спецслужби могли облажатися, я вірю в це абсолютно. Мене насправді тут більш за це цікавить, звичайно, скажімо, наскільки ми можемо сприймати. Мені здається, що цілком реалістичний варіант, чувак почав зливати, це побачили росіяни, і росіяни потім певний пакет чуть-чуть змінили і вкинули журналістам. Мені здається, це дуже реалістично. Може, не весь, може, якусь частину. Можливо, це ускладнює мою версію, найпростішу, але вона все одно залишається достатньо простою. Простою і логічною, так. Просто з'являється посередницька якась, так би мовити, структура в вигляді російської спецслужби, яка там підкергувала трохи. Знову ж таки, давай не забувати, в Америці безліч є людей і в засобах масової інформації, і в Пентагоні, і це нормально абсолютно, чого не зробиш. Їх не вішають на якусь розтяжку,
не перевіряють по мільйон разів і так далі. Да? Як, наприклад, робітників, як ми знаємо вже з інтерв'ю цього бувшого співробітника ФСО російського, да? Як там їх перевіряють. Звичайно, що в вільному світі це набагато важче робити. І що там є прихильники, перше, можливо, відверті агенти просто російські, а по-друге, просто такі от є. Ну, як були ці американці, вони не були шпигунами, шпигунами, тобто, пробачаюсь, в прямому. Ці ті, хто зливали атомний проєкт Радянському Союзу. Вони просто вірили в комунізм, вірили в ну, такі речі. Да. Можливо, там дійсно якийсь сидить трампіст. Так, так воно все ще всього є. Вашингтон Пост пише, що вони там ультраправа групка, вся діла. Тобто, ну, це от як ти кажеш. Я підтверджую, так. Да. Це можливо. То, знову ж таки, послухай, прихильник такої ультраправої ідеї був президентом Сполучених Штатів всього-навсього 2 роки тому назад. Угу. Тому, звичайно, що його люди, чи люди, які симпатизують йому. Америка розділена. І, звичайно, що таких людей безліч і в усіх цих... всіх цих... Ти розумієш, там же була ж і тоді, 70 років назад теж була така не просто прорадянська позиція, а позиція така, як вони вважалися американськими патріотами, так? Вони вважали, що Америка, отримавши таку унікальну можливість використовувати атомну зброю, просто перетвориться в монстра і потрібна така противага, так би мовити, так? І так само з благородних якихось певних ідей про те, що вони сидить собі такий американський патріот, трампіст, який каже, ну чому, от я виходжу на вулицю, тут безліч бідних, не вирішено безліч проблем, там, не знаю, там, не вистачає пенсіонерам грошей, як звично, да, для нас, чи ще щось, а ми витрачаємо стільки грошей на якусь Україну. Ну, умовно кажучи, так, да, але там же не кажу про якісь ціннісні моменти, коли ну дійсно дуже багато трампістів вважає, що Путін робить да дуже цинічно, дуже криваво, дуже там некрасиво, але таку роботу справжню, да, він захищає консервативні цінності, які вони теж захищають. Ну, от тут такий момент один єдиний виникає, тут же не тільки про Україну опубліковані були документи, там насправді набагато більш широке коло документів. От, взагалі, звісно, це не мені судити, не мені, який живе в країні, де, по суті, вище керівництво держави і вище керівництво правоохоронних органів, як виявилось, було прямою російською агентурою, тут кому-то щось радити. Зрештою, ніхто ніколи не убезпечений від таких от витіків інформації. Вон, в тій Росії, про яку ти згадував, цей офіцер ФСО розказував, тим не менше, як витікає навіть з тих документів, там вірити, не вірити, але виходить, що американці в курсі, ну, фактично, про кожен пук, який відбувається в Росії на рівні будь-чого, навіть на рівні розмов там офіцерів ФСБ і так далі. Тому тут таке, знаєш, давати поради американцям. Я скажу, це найпотужніша спецслужба світу, найпотужніша і найбагатша спецслужба світу. Звичайно, що впевнений, що ну, вони себе почувають так впевнено в цьому ядерному шантажі, наприклад, да? Що ми беремо тільки цей відрізок от, всього того, що відбувається. Чому вони, американці, так себе впевнено відносно почувають? Бо вони, мабуть, все ж таки більше знають про те, що може зробити Путін, в якому стані знаходиться ядерний арсенал, і чи готовий Путін настільки підвищити ставки. Звичайно, що якщо... В 62-му році, коли була Карибська криза, пам'ятаємо це, да, історію, Кеннеді, Хрущов, ну, я думаю, що тоді американці дійсно мало чого знали, мало чого розуміли. Ну, Пеньковського вже викрили, да, тому. Ну. Так, а зараз вони, думаю, більше знають. Та я в цьому не маю жодних сумнівів, насправді, ну, тим більше, вибачте, коли ти бачиш, як мадам Нарішкіна
дружина одного з найбільших топів безпекових Російської Федерації продовжує спокійно розтікати в Європі. Ну, якби очевидно, що ці люди не можуть бути реальні. Я ж просто кажу, я все одно, я розумію, звичайно, що відбувається в Росії, що це фашизація і так далі, але мені здається, що все одно їх еліта, вона не вірить в цю історію до кінця. Тобто низи вже повірили, верхи ні. Тому що ну, неможливо, все своє життя вони поклали на те, щоб стати частиною західної еліти, а тепер їм кажуть, ні, ребята, ми тепер будемо Іраном. Ну, не хочуть вони до кінця бути Іраном. Ні, ну звичайно, звичайно, що сподівання на те, що це якось закінчиться, якимось більш-менш нормальним чином для них, вона ще залишається. Тут питання в тому, що, ну, зрозуміло, що тот же Патрушев, чи Нарышкін, чи будь-хто з оточення, вони все ж таки, ну, приймає рішення, то все одно Путін. І наскільки собі Путін вирішив йти до кінця, чи, ну, як будь-який авторитарний лідер, чи авторитарний, ну, так би мовити, вождь, діяч, да, наскільки тут важко прорахувати реально. Я думаю, що, ну, за рік, наприклад, до самогубства там Гітлера, мало хто з його оточення сподівається, ну, взагалі вірив в такі варіанти, по-моєму. Да, такий пірік, я думаю, за декілька місяців навіть, а можливо навіть за місяць. Зумієш, це все ж таки є такі ситуації, в які, ну, просто єдине, що працює, так, от, що американці відмічають, да, що, ну, зрозуміло, що Путін не фанатик. І уж тим більше не фанатики його оточення. Ну, це очевидно. Які, звичайно, вони все це заробляли, грабували протягом 10-річ, не для того, щоб це все згоріло, так би мовити, від ядерного удару чи з якихось проблемами. Вони, ну, все проканало ж, так би мовити, багато разів. І більш того, ну, Макрон, там, безліч інших діячів, так би, натякають на те, що в принципі, да, варіант зіскочити з цієї теми ще існує. Ну, тобто, грубо кажучи, да, ну ще до кінця року, так, от вони там мобілізацію ще проведуть, ще щось, нам не вистачить зброї для того, щоб провести серйозну контрнаступ, чи проведемо контрнаступ і не зможемо відбити там всю територію України, так, відбемо тільки частину, наприклад. І, ну, скажуть всі, так би мовити, ну, не всі, а частина скаже, ну, так давайте вже, ну, скільки це може тривати? Кінці кінців. Ну, я цей варіант не відкидую, ніколи не відкидав. Бо знову ж таки, оці от постійні про те, що Захід це вирішив. Оце те, що ми чуємо з від нашої пропаганди. Захід це вирішив. Захід 100% там. Слухайте, американці поміняли відношення до Радянського Союзу, обміняли протягом декількох років, от буквально, так? В 20-х роках вони поміняли, була антирадянська абсолютно, так би мовити, така політика, да, на прийшов Рузвельт, вони поміняли цю ситуацію абсолютно, да, і визнали, і продали все, що тільки можна, і торгували, і так далі. Так час було під час війни, так само, да, і як тільки війна закінчила, зрозуміли, що з Радянським Союзом не вийде домовлятися, хоча зрозуміло, це було, мабуть, розумним людям з самого початку, так, вони зразу вже все це, грубо кажучи, перекреслили. Потім перебудова, знов все, так би мовити, все по-іншому, Росія, давайте дружити, давайте все трошки іншим робити, торгувати і так далі. Тому, ще раз кажу, це може помінятися, бо все ж таки, наші проблеми, це, на жаль, в першу чергу, наші проблеми, да? І вони, їх прийдеться вирішувати так чи інакше самим. Що, бажано, звичайно, при повній допомозі Сполучених Штатів там, і західних країн, але завжди думати про те, що ця допомога, по-перше, може зменшитись, а по-друге, вона може, ну стати, скажімо, взагалі зникнути. Ну, я так думаю, що зникнути взагалі вона не зникне. Питання в тому... Всі варіанти треба проховувати. Сидіти і мріяти, як я бачу дуже часто, про те, що ось-ось ми там щось, ось-ось, і трильйон доларів там капне, так би мовити, і ми заживемо, і все буде чудово. Ну, це, звичайно, я так хочу думати. Всі нормальні люди хочуть думати. Але так не буде. Але цим відрізняються державники,
державна стратегія, що треба всі варіанти продумувати і готуватися до всіх варіантів. Ну і, власне, продовжуючи тему міжнародних відносин, ще одна тема, яку хотілося б з тобою обговорити, окрім цих зливів, це, звичайно, тема єдності Заходу. І от про що йде мова. Я думаю, ти прекрасно знаєш і теж відслідковував візит пана Макрона та пані Урсули фон ден Ляєн до Китаю буквально нещодавно, після якого, ну, скажімо так, Франція... Ну, от, наприклад, почала блокувати виділення там нам ще 1 мільярда євро на виробництво боєприпасів. Зараз ніби от буквально сьогодні це вже було знято, і ніби то мова йшла тільки про те, що Франція хотіла там просто, щоб замовляли боєприпаси саме у неї, чи там просто правильну схему довальчу таку зробити. Але менше з тим, все одно факт залишається фактом, враховуючи обставини нашої війни, навіть, не знаю, там тиждень якихось проволочок, це для нас є проблемою. А цей чомусь цей тиждень з'явився саме після візиту пана Макрона до Китаю. Може, це випадковість, я не знаю, але ну, я все менше вірю в випадковості у цьому світі. От. Але навіть не це найважливіше, а те, що пан Макрон от знову підняв питання про те, що, мовляв, да, Європа, звісно, хоче дружити з Америкою, но вона хоче якоїсь стратегічної такої окремішності в питаннях зовнішньої політики. І я так розумію, що головною якраз історією є саме Китай, тому що Європа розуміє, що Китай є одним з їх найбільших чи найбільшим торговельним партнером. І якщо вони зараз просто втягнуться на боці Америки в, грубо кажучи, чи протистояння з Китаєм, це для Європи закінчиться дуже погано з економічної точки зору, ну а геополітичної в неї і так щось не дуже складається останнім часом. От, відповідно, я так розумію, що це, звичайно, проблема. Тому що, звичайно, ми не забуваємо, що Китай ніби не є стороною нашої війни, але при цьому саме він підтримує Росію і так далі. Ну і, в принципі, будь-які якісь такі серйозні розбіжності, я би сказав, у тій коаліції, яка нас підтримує, це для нас є велика проблема. От. Тому, ну, взагалі-то у Франції і США взагалі було дуже багато, насправді, розбіжностей, і тільки наша війна на певний час ці розбіжності зняла. І от тепер це все знову випливає назовні, і тому дуже хотілося б зрозуміти, що це таке. Це Макрон хоче стати лідером об'єднаної Європи, показує, що це моє, чи, ну, чи це вплине на нас, і от все, от усе. Прошу, теж цікава твоя думка. Ну, це, звичайно, дуже складна тема, бо особливо говорити з країни, яка знаходиться в стані війни, і, звичайно, будь-які кроки вліво-право наших союзників сприймаються дуже болісно, але треба розуміти, що, ну, це велика європейська країна зі своєю суб'єктністю, яку вона завжди підкреслює в будь-якій ситуації. Це країна, яка, втративши під час Другої світової війни практично свою незалежність як країна, так? Ну, не фактично, а втративши свою незалежність, стала після цього одною з країн-переможець. Ще 15 років була одною з найбільших колоніальних країн і завжди в західному світі займала таку окрему позицію. Ну, це, значить, я не хочу поринатися в історію, але це зрозуміло, що це пов'язано з історією Франції і з колоніальною історією, і з, скажімо так, оцим образою, скажімо так, да, образою на самих себе, яка, звичайно, переростає в такий комплекс неповноцінності щодо своїх союзників, в першу чергу Сполучених Штатів і Великобританії. Так, знову ж таки, повторюсь, без цих союзників і без, ну, в тому числі, Радянського Союзу, в кінці кінців, да, Франція не могла би, звичайно, бути серед країн-переможців з багатьох причин. Я ж не кажу про те, що була захоплена. По-друге, що внесок Франції спротиву армії Деголя, він, ну, мінімальний по зрівнянню, звичайно, з країнами. Я вже не кажу про те, що французи воювали на стороні, величезна кількість французів воювала на стороні Третього Рейху. Да, да. І маріонетичного режиму, вішійського маріонетичного режиму. Так? Тому це унікальна країна, унікальна історія. Але виходячи з усіх цих, так би мовити, проблем, з усіх цих всіх катастроф національних і так далі, Франція підійшла до сьогоднішнього дня як одна з найбільш багатих, впливових, розвинутих країн Заходу. І це ми повинні усвідомлювати. І чому Макрон
особливо зважаючи на який тиск на ньому зараз, просто точиться величезний тиск внутрішній, він проводить для нас незрозуміло абсолютно, тому що ми не звикли захищати свої права, боротися за них, да, вмирати як французи протягом своєї історії, як мінімум останніх 200 там, років. Французи звикли за це. І навіть за ці нещасні 2 роки пенсії збільшення, які, наприклад, Росія вдвічі більше збільшення віку проковтнула і взагалі, так мовити, звернула увагу, а французи за ці 2 роки, які через 10 років тільки почнуть діяти, які ну, реально економічно просто підтверджують, що без цього Франція, Франції почнуться економічні проблеми, Франція вся стоїть. Да? 7% французів зараз проти Макрона, ненавидять його, спалюють його ці чучела і так далі. І Макрон, звичайно, йому потрібно шукати якісь успіхи. Так? Ну, в коаліції антиросійській Франція не перша. І якщо відбудеться дійсно успіх, ну Франція не зможе взяти на себе це. Вона частину тільки цього успіху зможе на собі, так би мовити, перетягнути. Я вже не кажу про економіку. Звичайно, що з підвищенням, з подорожчанням енергоносіїв для Європи, так, дуже багато і це така тенденція, що ну, складніше, набагато конкурентно складніше торгувати французам на західному тому ж самому ринку. Так? Певні підприємства починають задумуватися, чи не тільки задумуватися, реально ледве не переїжджати в Сполучені Штати Америки. Так? Ну, тобто дуже багато. Тобто, це така глобальна проблема. І на фоні цієї проблеми Макрон бачить отаку, от, знов таку нішу для себе. Для Франції, для себе. Так? Це от бути таким китайським хабом Євросоюзу. І, можливо, з допомогою Китаю спробувати перетворитися в, ну, в лідера Європейського Союзу в найближчій перспективі. В цьому логіка певна є, звичайно. Знову ж таки, певна логіка є. Цінності демократичні і всі інші, вони захищають свої власні країни. І виходячи з історії, яку я дуже добре знаю, французьку історію, вони якось, не, ну, їм оці от месіанські ідеї, як там англосаксів, їм абсолютно якось, ну, ніколи вони цим не страждали абсолютно, так? Я вже не кажу про їхню роль там в багатьох конфліктах, в Африці і так далі, кого вони підтримували завжди, завжди чомусь самі людожерські режими підтримували, головне, щоб вони захищали інтереси Франції в цих країнах. Тобто це абсолютно нормально для Франції, тому які наслідки може це мати? Ну, звичайно, що Франція не перестане допомагати Україні, бо це є такий консенсус загальноєвропейський. Більш того, в ситуації, коли все ж таки Росія буде послаблюватись і ну, скажімо так, вплив на Євросоюз буде зменшуватись, то і сенсу нема особливо зараз зайняти якусь позицію, ну, схожу там на позицію Франції 50-х, кінця 60-х років щодо Радянського Союзу. Так, ну, це зовсім різні країни, різні взагалі, так би мовити, ситуації. Тому я думаю, що оця от, ми бачимо, зараз будується такі ось, чи як це сказати, така ліга демократичних країн, які очолюють Сполучені Штати, і ліга автократичних країн, яка дуже посилено будується і дуже швидко почала будується, так? Ми вже сьогодні, здається, інформацію, вчора пішла інформація про те, що Сирію повертають в Лігу арабських країн, що Саудівська Аравія вже вимагає повернути під Асада, так мовити, всю територію Сирії і взагалі всі ці країни. Саудівська Аравія, Іран, Росія, Китай і так далі, вони починають шукати спільні моменти в протистоянні з Заходом. Бо Захід зараз хоче перейти на інший ступінь свого розвитку, там зелена енергетика, штучний інтелект, ну все це те, що чекає нас найближчі 10-15 років. І звичайно, що ці петократичні, в першу чергу, тиранії, як Саудівська Аравія, як Іран, як Росія, і ця глобальна цифрова диктатура Китаю, да? Тобто, ну,
тут протистоїть ліберальна демократія, нових можливостей, прав меншості, там, ну, все, що ми знаємо про сучасний західний світ, да? А з іншої сторони, цифрова диктатура, яка теж має свої величезні переваги, для, особливо для бідних країн, чи країн, скажімо так, не дуже розвинутих, і плюс для тих же тиранії, для тих же автократичних режимів, як в Саудівській Аравії, як в Ірані, як і в Росії, і так далі. Да? І ми це все бачимо, як вони перетинаються. І Франція хоче, ну, в цьому протистоянні зайняти свою нішу. Вона нібито з західним світом, але вона не розриває контакти і торгівельні відносини з цією лігою авторитарних режимів. Ну, я тобі скажу відверто, мене тут цікавить тільки такий момент, щоб розумієш, це саме на цьому не грала Росія на всіх цих розбіжностях, тому що... буде грати. От, я розумію. Вона буде грати. І... Вона буде грати. Буде грати. І Китай. Це ми і з тобою говорили, і це я чую вже півтора роки. Особливо це люблять чомусь не тільки наші експерти, ну то зрозуміло, завжди вторичні з більшості питання. Це оці от правильні русські, які захопили повністю ефір в Україні, так? І захопили дуже багато, ну захопили просто інформаційно, дуже часто інформаційні наративи, які стосуються міжнародної політики дуже часто. Бо у нас експерти дуже мало взагалі міжнародною політикою займалися, у нас мов не знають, у нас взагалі звикли все завжди брати з російських ресурсів, які переведені росіянами, так би мовити. Ну, тобто дуже слабка в нас в цьому плані розуміння міжнародних процесів. І вони нав'язують нам, що нав'язують, що Росія скоро загне, що там це, що Захід ну ледве там не все поставив на те, щоб зруйнувати Росію, що Китай це взагалі там нічого. Насправді все дуже набагато складніше. Набагато складніше. Інтересів, які переплітаються між собою, просто безліч. Нема чорного, і це для нас все чорне і біле, зрозуміло абсолютно, так? У нас війна, у нас все чорне і біле. Чи ти з нами, чи ти проти нас. А всі навколо нас безліч інтересів. Маленька Угорщина, яка, ну нібито, здається, ну що вона там собою уявляє, так? І то стільки проблем створює, і то намагається знайти нішу в цьому, так би мовити, міняючомуся світі і в цих от постійних процесах. Звичайно, Росія буде вставляти свої палки, так би мовити, в колеса. Але зрозуміло, що це погано закінчиться для Росії в будь-якому разі. Проблема в тому, що це не відбудеться завтра чи післязавтра. Так? Це може відбутися через 2, через 3, через 10 років. І не зрозуміло, яку політику через півтора роки буде притримуватись Сполучені Штати. Якої вони політики будуть притримуватись. Ми це не знаємо. Абсолютно. Що, не дай Боже, Трамп стане знову президентом. Чи ще хто якийсь там республіканець такого ультраконсервативного типу. Що в Європі буде мінятися? Де у Франції той же самий Лепен вже опереджає Макрона набагато. Слухай, ну вона Лепен постійно когось випереджає перед будь-якими виборами, а потім завжди і вчить програє. Ну, зміш, в Трампа теж ніхто не вірить. Трампа теж ніхто не вірить. Трамп – це не Лепен, розумієш? Це трошки інша історія. Ні, звичайно, згоден. Ну так, да, Лепен набагато краще за Трампа. Набагато краще. Я тут не сперечаюся. Вона спадкова політикиня, якщо так сказати, сучасною мовою українською, так? Вона все життя з дитинства займається політикою. Вона пройшла всі ступені політичного росту своїй політичній партії. Вона депутатствує вже багато років. Це, звичайно, не Трамп. Трамп – це просто якийсь, ну, я не знаю, дрібниця. Це просто інтелектуальний карлик по зрівнянню з нею. Ну, нічого страшного. Професійний. Це логічно просто. Це інтелектуальний карлик, просто тим логічно. Не менше. Досяг багато що? Чого. Він, це інтелектуальний карлик. Ні, він в бізнесі він гігант. Він в бізнесі гігант. Він в бізнесі гігант. Звичайно, до сих пір розводить мільйон людей, так би мовити, так? Своїми інвестиційними проєктами. Зрозуміло, але в політиці, ну, все, що я читав про нього, все, що про нього, що він говорить, це сходить про те, що ну, він, ну, дійсно, він дуже обмежена людина інтелектуальна. Ну, це чи яка не любить слухати розумних людей. Все це так. Ну, чесно, я до того кажу, я розумієш, до того кажу, що все можливо. Все можливо.
У нас вікно можливостей в Україні, да? Воно можна в будь-який момент закритися просто. В будь-який момент. Ну... І ти уявив собі ситуацію, коли тут мова навіть не йде не про мову, не про території, які ми зможемо відвоювати, не про якому ступені, так мовити, ми на якому рівні війни ми зупинимось, яка це перемога буде, так? Яка поразка у Росії буде, яка, які там, ну не знаю, все що завгодно. Питання, що ми це, так би мовити, не рефлексуємо практично. Бо найгірше, що може статися, да, це ставалося не тільки з нами, це в багатьох країнах ставалося, особливо відносно демократичних, коли, ну, м'яко кажучи, люди очікують одного, так, а отримують зовсім інше. В тому числі, якщо ти думаєш, що коли... Ну, я постійно про це читаю, от просто відкриваю Фейсбук, відкриваю ну, всі свої соціальні мережі постійно, чому не дають, чому це, що він зажав, що він падло таке, що Макрона вже там з усім такими словами змішує, так? Ти ж розумієш, цей маятник, ну, він може знов піти в іншу сторону. Просто нам це не віриться, але повинні пам'ятати, що всього-навсього 10, да навіть після 2014 року у нас не було 60% за вступ в НАТО. Хоча, ну, все вже було зрозуміло. Ну, з приводу маятника... І от після цього на цій істерії, може, спокійно, так би мовити, да, нам не допомогли виграти війн. Ми не, нам не допомогли, нам не дали зброї і грошей, щоб ми відвоювали Крим. Ну, і що? І треба йти миритися з Росією, так? Да? Ні, я не кажу про Росію, я кажу... Давай так, я кажу про не миритися, звичайно, з Росією. Взяти гроші у Китаю, так? Да, це інша тема розмови. Я от буквально вчора подивився чудовий ефір, правда, хвилин 7-8, Арестовича з іншими людьми, де вони розповідали про те, що Україна не може створити, не може бути як національна держава. Та знову всі ці Дацюки і Романенки, вся ця пошесть, блін, яка спить і бачить, що... Так я не розумію, так я чесно кажу, так вони не маргінали, вони не маргінали в нашій країні. Ну, для нормальних людей маргінали. Ну, ще вчора, це Арестович, якого там, да, зараз, звичайно, много, в нього багато чого підупало, слава Богу, так? Бо не можна брехати стільки часу. Але, ну, ще вчора на нього молилися мільйони людей, слухали його, кожне слово ловили і так далі. От, ну, якась паства, звичайно, в нього залишиться, думаю, не дуже маленька, да? Які він буде прогружати про те, що, ну, типу, от такий, така ідея може бути. Інша ідея. Добре, ну, третя ідея. Це ти плавно переходиш до політичної повісточки, в тому сенсі, що у нас явно почалася політика в країні знову. Оця історія, на жаль, з виплатами військових, тобто абсолютно очевидно, що з одного боку треба було б повернути гроші якось, да. Але так, як це було зроблено, знову ж таки, звідки на це брати гроші, хто це зробив, яким чином. Що ти думаєш про це? Це означає, що все, ми готуємося і несемось на повних парах до виборів. Тим більше, як мені вчора казав Віктор Шлінчак в ефірі, уже на повному серйозі черговий раз Офіс Президента опять продумує вибори восени. Ну, понятно, що у них є управління внутрішньої політики ОП, яке має якийсь спам постійно, ну, скажімо так, ілюзію бурної діяльності, понятне діло, показувати. Понятно, що вони ще можуть думати, тільки про вибори. Але, ну, знову ж таки, мені цікаво, раз вони це прогнозують, що це означає, що у нас закінчиться війна до осені, щоб ми могли проводити вибори. Ми так переможемо, чи просто ми не зможемо перемогти, і тоді народу скажуть, ну, не змогла, давайте хоч перемір'я. І стомлений народ, який так стомився від війни, скаже, ну, окей, ну що ж, давайте міріться, будемо збирати власть, але Зеленський все одно у нас найкращий, тому що він у нас переможець. Чи що це таке, поясни, будь ласка? Ну, будь-який варіант може бути. Будь-який варіант. Знову ж таки, по-перше, як за класикою російською, якщо на стіні висить рушниця, вона повинна вистрілити, так? Якщо на стіні висить політики, то вони повинні, ну, не можуть вони висіти там без... Ну, вони повинні ще зникнути, чи щось зробити в кінці кінців. Ну, ну, вже скільки рік практично ми живемо без політики, ну, треба ж їм займатися, так би мовити, так? І починається... По-друге, вони, ну, політики з усіх напрямків, знову ж таки, да? Не тільки
опозиційного, а той же арестов, вони відчувають, що ну і у населення виникає, да? Вони хочуть якісь відповіді чути. Ну, не може бути ура, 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 ура. Навіть для тих, які, ну, які не відчувають війни в буквальному розумінні цього слова, так? От буквально, коли там, я не кажу вже про окопи, я кажу навіть там про родичів, про близьких і так далі, да? Все ж таки, ну, якісь відповіді, коли це закінчиться, як довго це буде, що буде з економікою, що робити після. І, ну, звичайно, що є, є попит, це з приводу 30 тисяч військовим, це зрозуміло, що це проблема, яка турбує безліч людей, по-перше, самих військових, а по-друге, людей, які вимагають справедливості, так? Ну, це логічно. Ну, уяви собі, людей, які ховаються від воєнкоматів, які там все таки інше, ну вони повинні ж не хочуться відчувати повними негідниками, так? Вони ж, тому вони хочуть, ну, справедливості певної. І мається на увазі, щоб ці військові, ну це взагалі жахлива ситуація, коли ще й мало того, що вони вмирають за всіх, так ще їм і грошей за це не платять, грубо кажучи, так? І звичайно, що ця тема так чи інакше би виникнула після того, як, ну, як скасували ці виплати. Інше питання, що, ну, ну, не готова наша держава, так? От я читаю всіх цих економістів, я не економіст, мені важко говорити, так? Ну, нема таких грошей. Треба шукати ці гроші, треба нарахувати ті гроші, які нам прийдуть після того, як ми переможемо. Треба зараз щось робити, бо нікому буде рахувати, якщо росіяни переможуть. Просто нікому буде рахувати. Все, що встигнуть стирити і збігти в екзилі, так мовити, уряд створювати, це, звичайно, добре, але це все одно, ну, це інша буде вже ситуація, так? Треба робити щось зараз, треба думати щось зараз. Ну, треба пріоритети якісь міняти. Ну, тобто, ну не знаю, ну, добре, давайте, ну, не знаю, дороги перестанемо ремонтувати, виділяти красти, ну, прикрасти менше, це теж популізм. Розумієш, ми цю проблему, наша держава цю проблему вирішити не може. От просто фізично вирішити не може. От просто не може. Тому це звичайно, це і з тої сторони популізм, і з цієї сторони популізм, які наштовхує нас на думку, що можливо варіант того, що вибори будуть там осінню цього року, він стає трохи більш актуальним, ніж, наприклад, це було там 3-4 місяці назад. Тим більше, що знову ж таки, ну, якщо виходити, от ти кажеш про Зеленського, про і все інше, ну, ти дивись, така ситуація, яку можна перевернути. Чому ми не відвоювали всі наші території, так? Чому? Тому що Захід винний. Ну, не захотів він нам дати достатньо зброї, достатньо грошей, щоб ми це зробили. Тому, знову ж таки, нормальна абсолютна тема пояснення. Тобто я до того кажу, що чомусь багато хто вважає, що от ми, народ все простить і взагалі, і все не простить, ну, тобто буде в якимось таких, знаходитись на таких терезах. Отут вся територія відвойована, а тут нічого не відвойовано, наприклад, да? Чи частково відвойована. І це буде впливати на політичну ситуацію негативним чи позитивним чином на конкретного політика, ну, наприклад, на президента України. Тобто ситуація може бути і така, і інша, і третя, і четверта, і п'ята. А вибори, вони, ну, їх треба провести з точки зору того, що, ну, треба отримати мандат. Треба отримати мандат на все те, що вони збираються робити після війни. Це що? Зробити з нас, не знаю, Угорщину варіанту Орбана, да? Ну, я тебе скажу, що дуже багато людей, які бували в Угорщині, українців, да, які сказали би, що це було б чудовий варіант, а чому б ні. Вони там, корупції там поменше, середньої, нижчої, ніж в Україні. Життя там покраще, ніж в Україні. Безпеки там більше, ніж в Україні. Ну, так чому б ні. А те, що там Орбан створив мафіозний клан, ну, це ж розумієш, це ж для таких, для більш, для людей, там, для пасіонарів, для інтелігенції, інтелектуалів, експертів, журналістів, там дуже обмеженої кількості людей, яких дійсно турбують ці теми.
Угорці ж не під, вони ж голосують не з під палки за Орбана. Це ті угорці, які голосували за НАТО, за Євросоюз, проти комуністів виступали і так далі. Вони голосують за Орбана. Бо є ще гірші варіанти, які взагалі там Йобік. Ну так взагалі, Йобік і так в союзі з Орбаном, так що це така історія. Ну, я кажу, що може бути гірший варіант. Ну, то тобто, вже їх розклади. Нема жодної, Польща в чомусь. І Угорщина показує, що присутність країни в ЄС і в НАТО, воно не робить їх, ну, скажімо так от, що вони всі стають як країни Західної Європи. Не тільки за рівнем життя, а й за принципами, за цінностями і так далі. Ну, щодо Польщі, я тут можу трошки подискутувати, щодо Угорщини, ну, напевно, безумовно, так. Добре. Польща – наша дружня країна, наш союзник подібне, так? Але Польща регулярно порушує правила, це правда, скажімо, співіснування в Євросоюзі. Це правда. Ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки у нас теж буде шанс стати членом Євросоюзу і теж порушувати якісь правила, але вже якось члени Євросоюзу. Але як члени Євросоюзу. Ну, що тут додати. Добре, дякую тобі дуже за не дуже веселу розмову. Ну, але, друзі, це Олексій Голубуцький, ви маєте розуміти. Це, знаєте, якщо ви очікуєте від нього веселих прогнозів, то це не Олексій Голубуцький. Тоді просто от і все. Дякую дуже за розмову, побачимось, почуємось.